Бузок, півонії та чорнобривці, а ще портрети доньки та незнайомки – це роботи подільської художниці Антоніни Штогрин. Працює жінка живописом. На виставці мисткиня представила роботи, котрі створювала у різні роки. Тут є роботи, які я тільки приїхала в Кам'янець-Подільський після закінчення Львівської академії мистецтв. Це, власне, оцей портрет у цієї жінки. Потім через пару років був портрет моєї доньки. Є роботи, які дуже ранні, є які вже останнім часом. А це роботи брата Антоніни Миколи Анісімова. Митець працює в авторській графічній техніці. Для роботи на папері сам виготовляє олівці. Як саме, не зізнається, бо, каже Микола, це секрет. У жанрі графіки митець працює 15 років. Тут також представив роботи різних періодів. Тут зібрані роботи 15-летней давности. То есть есть здесь работы, допустим, 2003 года и также 2017-2016 года. Здесь представлено сколько? 25 работ. Ну, из них здесь 3-4 серии. Это «Легенды Подолья», это «Крымский период», потом «Пейзаж» и, допустим, «Городской пейзаж». Вот это основное. Сюда не вместились еще, допустим, то, что я делал, военная тематика. Кое-какие иллюстрации. В обласному художньому музеї роботи Антоніни та її брата Миколи експонуються вперше. Це знані подільські художники, які працюють у різних жанрах та техніках, але об'єднує їх саме любов до мистецтва та бажання творити. У Хмельницькому художники виставляються не вперше, але, власне, їх персональна виставка у нашому музеї влаштовується вперше. А виставка має назву «Ювілейна», оскільки минулоріч художники відсвяткували свої ювілеї. Відвідати експозицію родини Гудуету в обласному художньому музеї можна до 31 січня. Дарина Денисенко, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.